І це почалося з 2014 року, така політика, коли курс гривні опустили в 3 рази, люди стали в 3 рази біднішими. Соромно. Після девальвації гривні минуло вже 6 років, а пані Тимошенко досі не розібралась, чому це сталося. Нагадуємо ще раз. Гривня впала, бо влада часів Азарова та Арбузова спалила резерви, якими штучно утримували курс 8 гривень за долар. До цього додалась війна на Сході та окупація Криму, а відтак втрата частини територій, які експортували продукцію, тобто заробляли для України валюту. Через війну інвестори почали менше вкладати в Україну, через що валюти до країни також надходило менше. Здається, це набагато зрозуміліше, ніж постійні заяви про бідність та геноцид. Соромно. Щоб ніхто не згадав і не спитав: Володимире Олександровичу, це ж ти обіцяв вдвічі менші тарифи в грудні 2019 року. Як же так сталося, що в нас тарифи, коли ти став президентом, були 8 за газ, а зараз більше 10? І це питання ні до Коболєва з Вітренка, тому що їх ніхто не обирав, а до Зеленського, тому що він президент. Соромно. Обіцянка президента знизити тарифи справді була популістичною, адже президент не несе відповідальності за ціни на комунальні послуги. Його компетенція – це переважно зовнішня політика та оборона. Однак і Гончаренко маніпулює. Бо, по-перше, ціна на газ зараз формується відповідно до цін в європейському хабі, адже частину газу ми імпортуємо з Європи. І, до речі, ціна у травні – від 7 гривень 80 копійок до 13,5 гривень за метр кубічний. Але не 10 гривень. А по-друге, навіщо звинувачувати президента у тому, на що він не впливає? Врешті-решт, тарифами займається уряд. Соромно. Жаль, що всі бояться говорити о тому, що йде біологічна війна во всьому світі, гаряча або холодна стадія, це вже определять професорам і ученим. Соромно. Пандемії COVID-19 вже понад рік, а депутат Шахов досі поширює фейки про неї. Одні з найбільш улюблених тем депутата – пандемія спланована, вірус – це біологічна зброя, а у світі йде війна. Утім, вчені, Всесвітня організація охорони здоров'я та Центри контролю за захворюваністю США і Європи неодноразово заявляли, що вірус найімовірніше має природне походження. Вибух у лабораторії, який раніше вважався ймовірним джерелом витоку вірусу, також не має стосунку до початку пандемії. Соромно. Господин Коболєв був ставленником даже не американцев, как-то, ну там, абстрактных, да, а конкретно очень влиятельный, и это не конспирология, а реально существующий факт, семьи Ротшильдов. Если мы посмотрим, какая компания выиграла, это же официально при Гройсмане, именно компания Ротшильдов выиграла тендер на консультирование Нафтогаза в процессе реструктуризации, реформирования. Соромно. Звісно ж, Андрій Коболєв не ставленик Ротшильдів. У 2017 році за результатами тендеру «Нафтогаз» справді підписав договір із італійським підрозділом групи компаній «Ротшильд». Мова йшла про надання консультаційних послуг щодо розділення оператора ГТС та «Нафтогазу». От вам і вся конспірологія. Ба більше, ця теорія змови – продукт російської пропаганди. Хоча чого ще чекати від представника ОПЗЖ? Соромно. Сумасшедшая эффективность. И врач мне сказала так, дословно. Вторая вакцинация «Спутник Ви» дает 100% гарантию от коронавируса COVID-19. Соромно. Почнемо з того, що свідчення одного лікаря – не показник якості вакцини. Хоча ефективність «Спутника» близько 92%, вчені досі занепокоєні, що її розробку прискорювали, аби використати вакцину для розширення політичного впливу Росії. Детальні дані другого етапу досліджень приховували. Не затверджена вакцина і Європейським агентством лікарських засобів. Чехія та Бразилія відмовились від поставок «Спутника», бо їхні регулятори не можуть назвати препарат безпечним через відсутність низки документів, зокрема даних про виробництво та якість вакцини. На щастя, імпорт «Спутника» в Україну заборонений, і численні пропагандистські заяви одіозного депутата цього не змінять. Соромно.